хто молиться з нами. Дякую щиро всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже вам щиро вдячний. Ми сьогодні трохи так в темпі, бо не знаємо, коли це світло буде і коли виключать. І похорон маємо сьогодні, сьогодні хоронимо нашого воїна. Нехай Господь Бог прийме кожну вашу молитву. Я коротенько би хотів відповісти на питання. От тут є таке питання, Тома пише. Вибачте, отче Василю, але чи пояснювали ви в об'явленнях Святого Івана Богослова главу 5 про книгу «В Божій руці», про що йдеться? Діло в тому, що книгу «Откровення» не пояснює церква взагалі, не то, що я. Нема. Ми її читаємо, кожен собі по-своєму, як вона йому відкриється. От і все. Офіційне пояснення від церкви книга «Об'явлень Івана Богослова» немає. Є описи, є там різні речі, а об'явлень немає. Ще одне таке цікаве запитання. Слава Ісусу Христу! Сьогодні столкнувся зі спором, були ли у Ісуса браття і сестри. Це мене завело в заблуждення. Просвітіть, пожалуйста, щоб я перед остальними людьми не виглядів не знаючим правду. Извините за беспокойство. Ну, як за беспокойство? На то я є, щоб мене беспокоїти. Значить, Ісус Христос першим ділом, як ми читаємо вірою, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного перед усіма віками. Єдинородний. Тобто Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, Він у неї єдинородний. Розуміли? Раз. В Біблії кажуть, ось мати твої, брати твої прийшли, чекають тебе на вулиці. Треба знати єврейські закони. Бо тому що це походило де? Хто були Марія, хто був Ісус Христос? Євреї. Євреї, відповідно, мають такі свої звичаї, традиції і пояснення щодо двоюрідного брата, троюрідної сестри і так далі. В нас кажуть, в першому Христі, в другому Христі і так далі. У євреїв до четвертого покоління, брат в третьому Христі чи сестра, у них нема такого другої хрестетики, вони рахуються брати. І коли говорили, що ось мати твоя і брати твої на вулиці тебе чекають, це могли бути, скажімо, якісь там двоюрідні там Йосипа чи ще когось, так? І вони рахували це, що це брати його. Але Пречиста Діва Марія дітей не мала, і ми знаємо, що Пречиста Діва Марія, і от написано в пророцтвах, що ти до народження діва, і по народженню залишаєшся дівою. От іменно це чудо було зроблено так, щоб показати особливість народження самого Ісуса Христа. І тим більше ми говоримо, що Він є єдинородний. А брати і сестри, це по єврейських мірках, до четвертого покоління рахуються без уточнення двоюрідний чи троюрідний, а просто брати. Ось твій брат, ось твоя сестра. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас береже. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!